Виробляєте дрони, маєте право на грант від держави та ще й на пільгових умовах. За повідомленням Мінекономіки, підприємства, що конструюють безпілотники, мають право на фінансову допомогу у 80% вартості поданого проєкту. Кошти можна спрямувати на придбання, доставку, монтаж, обладнання. І більше про грантову програму ми розпитаємо в Надії Бігун, заступниці міністра економіки. Пані Надії, я вас вітаю в ефірі. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про які суми грантів йдеться. Тут, як я сказав перед цим, що це може бути до 80% від вартості проєкту, але чи є якась максимальна межа, якась стеля, так би мовити, цієї підтримки? Так, з боку держави розмір допомоги може бути максимум 8 мільйонів гривень, тобто до 8 мільйонів гривень. І, відповідно, ця сума вона може покривати вартість обладнання, монтаж, установку. 20%, які дає заявник, він може показати ці витрати як операційні витрати, наприклад, на запчастини, зарплату, інші операційні витрати, які виникають в процесі виробництва. Угу. А хто, власне, може розраховувати на цю підтримку? Розкажіть, які умови подання цих заявок? Заявки подаються через портал «Дія», заповнюється електронна форма, все в електронному вигляді. До електронної форми завантажується опис проєкту, бізнес-план. І в цьому бізнес-плані має бути зазначено, що в процесі його реалізації будуть створюватися дрони. Відповідно, податися може як новий бізнес, тобто хтось, хто хоче займатися виробництвом в цьому напрямку, або існуючий бізнес, який хоче розширюватися і потребує додаткового обладнання. А залежно від регіону є якісь особливості? Ну, програма працює на всій території України, тому тут ми будемо вітати бізнес будь-якої географії. Розуміємо, що насправді досить багато виробників працюють не тільки там на Західній Україні, є і Центральна Україна, є і Харківщина, Херсонщина, тому тобто виробник з будь-якої області може податися. Це може бути і фізична особа, і юридична особа, правильно? Податися може і фізична, і юридична особа, але у разі отримання гранту все-таки має бути зареєстрована або юридична особа, або фізична особа-підприємець. Тобто це все-таки про мова про суб'єктів господарювання. Відповідно, початківці можуть подаватися, але далі треба буде врегулювати форму власності і оформити відповідну там юридично-правову форму. Угу. А хто буде перевіряти проєкти, от як ви кажете, початківців, ну, що вони справді варті того, щоб їх профінансувати? Перший етап – це Дія. Тобто Дія дивиться на історію по заявнику. Далі, якщо історія заявника не там містить обмежень, таких як несплачені податки чи судові провадження, на другому етапі вже йде аналіз безпосередньо заявки. І після аналізу заявки співбесіда з заявником. Це роблять банки-партнери, які зараз є в нашій програмі. Основний банк – це Ощадний банк. Тобто співробітники Ощадного банку після оцінки самої заявки будуть викликати заявника на офлайн або онлайн співбесіду. І заявник має, так би мовити, пропітчить, да, продати свою ідею, довести, що дійсно ця ідея реалістична, що це справжня ініціатива, і дійсно будуть дрони вироблятися. Угу. А щодо перевірки використання коштів, чи будуть такі перевірки, і чи є якісь санкції за порушення, наприклад, умов гранту? Да, це дуже важливе питання. Перша перевірка насправді відбувається на етапі, коли ці кошти банк перераховує. Тобто кошти державні кладуться на спеціальний рахунок. І далі заявник, коли він хоче за ці кошти купити обладнання, він приносить в банк відповідні документи, в яких підтверджується, що він купує обладнання те саме, яке було ним заявлено в заявці в бізнес-плані. Тобто це перший крок, ці кошти неможливо зняти або використати на якісь інші цілі, тільки на цілі, які відповідно зазначені в заявці. Далі, після того, як обладнання оплачено, воно почне працювати, за умовами програми є дві основні умови, які бізнес має виконати. Перша умова – це повернення
тої суми гранту, яка була надана протягом 3 років у вигляді податків. Тобто, по суті, це насправді грант як така інвестиція держави в бізнес. І бізнес цю інвестицію повертає у вигляді податків. Друга умова – це створення робочих місць. Максимальна сума гранту 8 мільйонів гривень передбачає створення до 25 нових робочих місць. Відповідно, банк щокварталу через звітність перевіряє, чи виконана ця умова. І якщо бізнес не виконує цю умову, то у банка є право те обладнання, яке буде куплене за гроші гранта, стягнути як підстави стягнути у разі невиконання цієї умови. Угу. А чи можна зараз вже говорити про оцінку попиту на ці гранти? Як багато тих, хто хоче і може, власне, робити зараз такі проєкти? Взагалом у нас ми бачимо, що в принципі грантові програми різні, не тільки конкретно ця, а у нас ширша лінійка грантових програм. Попит на грантові програми достатньо високий. Тобто бізнес адаптується до війни, адаптується до тих обставин, які є, навчається користуватися тими можливостями, які пропонує держава, і запит на гранти великий. Що стосується конкретно виробництва дронів, то ми мали попередньо низку зустрічей з виробниками дронів, з Брейван – це фактично акселератор, да, який розвиває виробників дронів. І ми очікуємо, що буде дуже високий попит. Ми однозначно будемо це активно комунікувати, пояснювати, розказувати про цю можливість і навчати, як цією можливістю скористатися. Якщо Брейван каже, що зараз у них приблизно там 200 виробників – це активні виробники, які виробляють дрони і постачають нашим Збройним силам, то ми очікуємо, що ми зможемо там суттєво цю кількість приростити за рахунок того, що даємо цю грантову програму. Угу. Пані Надії, дуже вам дякую за ці пояснення. Нагадаю, глядачам, це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки.